Голова громадської організації «Студентська рада Волині» Віталій Сніжко подав до суду на виконавчий комітет Луцької міськради щодо рішень номер 265 та 431. У них йдеться про вартість проїзду у громадському транспорті. Сніжко закликає студентів відстояти право на пільговий проїзд. Він опублікував відеозвернення про це на своїй сторінці у Фейсбук. Виконавчий комітет не хоче реалізовувати пільгу, що гарантована нам законом, а суд затягує справу. Згідно з постановою Кабінету міністрів України від 1999 року про пільговий проїзд студентів у транспорті, має бути передбачена пільга у половину вартості проїзду. От для студентів денної форми навчання та учнів професійно-технічних закладів освіти. Ось так. І всі ці кошти мають бути передбачені у міському бюджеті, якщо це стосується громадського транспорту саме в місті. Під час одного із засідань студентська рада Волині придумала хештег «Пільгак за студак», який вже запустили. За словами Віталія, багато студентів використовують його у розповідях і постах у соцмережах. Підтримую ініціативу Віталія Сніжка з протестом щодо пільгового приїзду для студентів, тому що законодавчо є передбачена пільга для студентів, і я вважаю, що треба за неї боротися. 7 листопада про це йшлося під час засідання виконкому Луцької міськради. Молоді, гарячі люди, ми зустрінемося, пояснимо, роз'яснимо. Я думаю, ми знімемо цю напругу, тому що дійсно вона не потрібна. Нам не потрібно розхитувати ситуацію як в місті, так в області, так і в країні. Григорій Постовід додав, що в Луцьку студенти ніколи не мали пільг на проїзд у маршрутках. Втім, вони користувалися пільгами в електротранспорті. На даний момент ми маємо ситуацію, в якій вже другий рік місто не отримує, да, компенсацію, не копійки, нуль. Так? Так. Але в той самий час поважна група, соціальна група бореться за свої права таким чином. Тобто я пропоную уникнути конфлікту слідуючим чином. Алексєєв пояснив, що держава не відшкодовує гроші за перевезення пільговиків. На його думку, якщо студенти платитимуть 2,50, то всі інші пасажири повинні платити 7,50. Засідання суду за позовом Віталія Сніжка заплановане на 10 грудня. За його словами, цього дня під Волинським окружним адміністративним судом збереться близько 1000 студентів. Не думай, що хтось захистить твої права. Візьми і зроби. Вийди із зони комфорту.